є нарікання. Привезеш, а вона прямо вся розплилась і на тому все. Дуже розчаровуюся, коли приходиш додому, вона починає танути і в руках, і прямо на очах тане, як той сніг. Дуже багато води, там взагалі, мені здається, тільки одна вода. Напевно, терміни проходять, там термін зберігання пройшов, а вони продають. Подоляни все частіше скаржаться на якість риби. Утім, відмовитися від цього продукту не бажають. Тому знову і знову поспішають придбати володарку морських глибин. Ідуть хто на ринок, а хто до супермаркету. А експерти наголошують, купувати обов'язково потрібно у місцях санкціонованої торгівлі. Коли людина звертається на ринок, вона повинна сама бачити, в яких умовах реалізується ця риба. Вона повинна звернути увагу, в якій тарі вона знаходиться. Якщо ця тара вже якимись ознаками протікання або плям, значить ця риба вже була не один раз розморожена і заморожена. Сама риба по собі, вона повинна мати невеличкий шар льоду. Якщо є наявність такого рибячого жовтого жиру, це свідчить про те, що були процеси окислення. А коли сумніваєшся, краще вимагати документи. Їх мусять продемонструвати і у маленькій крамниці, і у великому супермаркеті, та навіть на ринку. Повинно бути маркування, де зазначається, хто країна-виробник даної риби, де виловлювалася ця риба, хто її імпортер цієї риби, при якій температурі її зберігати, назва обов'язково, що це за риба. За якість промислової продукції, в тому числі і риби мороженої, відповідальність несе виробник. Але так як ми є лабораторія на ринку, то ми тільки слідкуємо за поступленням і за якістю цієї риби і відповідності до асортиментного переліку і всіх тих вимог, які мають супроводжуватися до цього. Риби неякісної на ринку не було. Секретами вибору якісної та смачної риби охоче діляться і самі продавці. Якісна заморожена риба має бути кожен слой переложений повністю, або от така от заморозка. Оце йде суха заморозка, а оце йде мокра заморозка. Заморожену рибу взагалі характеризується різати полузамороженою і жарити. Коли її ріжете полузамороженою і жарити, вона тоді не розлазиться, не розповзається. Отак вона має бути от вигинатися, і тоді вона буде отлично жаритись, і сочна, не буде суха, нічого. Дивитися, щоб вона була біленька, щоб в неї був гарний колір. Вони в риби є різних видів. Ну, от аргентинських, як він саме йде кращий з усіх яків. Він жариться хорошо, не розлазиться. Так же саме кілечка, щоб була хороша, в неї повинен бути серебрястий колір і не розлазитися, така тверденька повинна бути. Тим часом світові експерти радять надавати перевагу свіжій рибі, а от заморожену купувати не часто, бо саме вона – причина харчових отруєнь. Усе через так звану глазур, якою вкривають рибу. У ній, кажуть, ударна доза хімікатів. Тетяна Присикар, Наталя Сідова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.